Приветствую, уважаемые друзья в социальных сетях. Стоп-кадр для вас. Это круглосуточные новости украинских телеканалов, которые объединились, чтобы нести людям правду о войне. И не только о событиях на передовой, но о жизни в сегодняшней многострадальной Украине. Смотрите, слушайте. Американський астронавт-рекордсмен у Києві Скотт Келлі відвідав національну дитячу лікарню «Охматет». Амбасадор «Юнайтед-24» нині збирає кошти для підтримки медичної галузі України. У закладі пілот поспілкувався із пораненими дітьми і розповів про те, як за 4 польоти загалом провів у космосі 520 днів. Богдан Олійник знає більше. Це кадри НАСА шестирічної давнини. На них американський астронавт Скотт Келлі показує, як крапля води поводить себе у невагомості. За понад 20 років космічної кар'єри здійснив 4 польоти, один з яких тривалістю 340 діб, що стало рекордом для Міжнародної космічної станції. Нині він відвідує столичну лікарню «Охматдит». Зустрічається з 13-річною Катею, яка травмувалася у квітні під час обстрілу вокзалу в Краматорську. Її мама загинула. Вона отримала серйозні поранення ноги та спини. Це людина, яка провела в космосі найбільше часу, уявляєш? Скотт Келлі – амбасадор платформи «Юнайтед-24». Астронавт розвиває напрям «Медична допомога», збирає на автівки швидкої допомоги. Уже передав для підтримки українців 500 тисяч доларів. Мій меседж до українців простий. Я підтримую вас. У Сполучених Штатах та по всьому світу дуже багато людей, які вам допомагають. Вони розуміють, це російське вторгнення, велика помилка. Воно незаконне, неправильне і має бути негайно припинене. Люди на Заході вірять у силу демократії. Вони розуміють, Україна захищає не лише свою землю, а й демократію по всьому світу. В Охматдиті Скотт Келлі дарує Каті з Краматорська значок НАСА, який понад рік був з ним у космосі. Це символ американської агенції польотів в космосі. Ділиться історіями з перебування в космосі та показує світлини. А ще отримує подарунок від маленьких пацієнтів. Сам же астронавт каже, що прибув до Києва, щоби на власні очі побачити злочини, скоєні російськими окупантами на території України. Я не можу збагнути, як люди, відповідальні за ці злочини в Україні, сплять вночі. Це абсолютне зло. Це жахливо те, що вчиняють до вільної, демократичної країни. Скотт Келлі також планує відвідати Бучу та Ірпінь. Богдан Олійник, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини. Ну что ж, вы все увидели, услышали, и я полагаю, даже те из вас, которые не владеют украинским, простите меня за эти накладки, потому что работаю один, без помощников, и здесь все возможно, но исключительно для того, чтобы доносить эту информацию из родной Украины до вас, уважаемые друзья в социальных сетях. Будьте все здоровы, благополучны. Из Филадельфии, Дэви Аркадьев, сегодня 27 ноября 2022 года.